Луганщина, Приазов'я, тепер ще й Піски та Авдіївка. Окупанти активізувались під Донецьком. Не будь дурним, Трамп закликає Ердогана зупинити військову операцію в Сирії. Ракети, кислота і коктейлі Молотова. Протести в Барселоні переросли у війну з поліцією. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На сході знову втрати. Внаслідок ворожого обстрілу один військовий загинув, одного армійця поранено. Окупанти збільшили вогневу активність. 30 атак за добу. Били з важких мінометів, зенітних установок та бронетехніки. Бойовики активізувались у районі Донецька, атакували Піски та Авдіївку. Внаслідок мінометних ударів там пошкоджено кілька приватних помешкань. Також неспокійно було на півночі та півдні зони операції об'єднаних сил. Уряд відтермінував на місяць постанову про нові правила перетину лінії розмежування на Донбасі. Зокрема, мали змінитися правила перетину пунктів пропуску дітьми до 14 років. За новими правилами вони мусили б мати паспорт для виїзду за кордон. У Міністерстві ветеранів кажуть, що отримали численні звернення громадян. Люди просили не застосовувати цієї норми, але вона набуде чинності з 28 листопада, кажуть в уряді. Бойовика, який обстрілював Луганський аеропорт, затримали співробітники СБУ. Найманця схопили на лінію розмежування, коли той намагався виїхати до окупованого Донецька. Чоловік, уроженець Харкова, до лав терористичного загону «Зоря» вступив у серпні 14-го. Там пройшов вишкіл. Слідчі встановили, що посіпака перебував у складі артилерійського розрахунку, брав участь у обстрілах литовища та цивільних об'єктів. Його взяли під варту. На передовій допомогу отримали військові медики. Завдяки гуманітарній ініціативі «Допомога Схід» шпиталям поповнили запаси медикаментів та обладнання. Більше розкаже Руслан Сміщук. Про них рідко знімають сюжети, але саме вони у прямому сенсі рятують життя. Це військові медики одного із польових шпиталів ЗСУ. Щойно приїжджаємо, потрапляємо на евакуацію поранених. Зараз буде здійснюватися евакуація на наступний рівень надання медичної допомоги, а саме до ВМКЦ міста Харків. 5 військовослужбовців будуть переведені на наступний етап надання медичної допомоги. А за добу до цього сюди привезли 5 поранених військовослужбовців. Зараз ними опікуються. Крім того, у шпиталі лікують і тих, чиє здоров'я не витримало навантаження передової. Важка робота, снаряди, погрузки, розгрузки, то і грижа вийшлося. Поки що обстеження. Від початку розмов про припинення вогню та можливе розведення сил шпиталь працює у звичному режимі. Тобто постійно приймає поранених, яких не поменшало, розповідають лікарі. Будь-який момент часу та доби. Звичайно, бувають різні, бувають менш тяжкі, більш тяжкі. Я не можу відмітити, що якесь збільшення, зменшення. Як з хворі звертаються, надаємо допомогу. І саме сюди привезли десятки ящиків із медичним матеріалом, який тут на вагу життя. Отримали одноразовий одяг медичний, набори для операційних одноразові, розхідний матеріал, а саме це покриття, бинти, рукавички. Це знадобиться, це допоможе для надання кваліфікованої медичної допомоги. А ще медичні ліжка, холодильники та меблі – це чергова партія допомоги на фронт для військових шпиталів та лікарень, розташованих поблизу лінії зіткнення. Гуманітарку надають у рамках ініціативи української армії «Допомога Схід». З травня 2018 року було передано гуманітарної допомоги 28 закладам, які розташовані на території Донецької та Луганської областей, на загальну суму 13 мільйонів гривень, а допомога військовим госпіталям склала 2,5 мільйона гривень. Це не кошти, це передане медичне обладнання. Ми вчиняємо наступним чином. Ми спочатку дізнаємося, що необхідно, потім через відповідну структуру робимо заявки на те, що саме необхідно. Також підмогу отримали ще кілька шпиталів, цивільних лікарень та пологовий будинок. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Саврудський та Ігор Чепит. Новини, телеканал «Інтер». Німеччина виділить оборонному відомству України 1,5 мільйона євро. Про це в своєму твіттері написав посол України у Німеччині Андрій Мельник. Кошти виділять на придбання мобільних рентген-апаратів, цифрових хірургічних машин та ангіографів.
Сезон полювання на корупціонерів відкритий. Верховна Рада ухвалила закон про діяльність викривачів корупції. Документ передбачає, що будь-хто може звернутися до антикорупційних органів і повідомити про факти зловживань. Натомість викривач отримає захист, а потім і грошову винагороду, якщо факти порушення закону доведуть. Повідомити про корупцію можна буде навіть анонімно. В законі це передбачили. Нардепи вже охрестили документ законом про стукачів. Мовляв, він нівелює світову практику діяльності борців з корупцією. Колеги, ви в визначенні прибрали викривачів в європейському розумінні цього слова. Ви дали можливість будь-кому з будь-яких підстав, коли йому щось примарилось, приснилось і так далі, звертатися з відповідними заявами. Будь-яка людина і так має таке право, але він ніколи не отримував би статус викривача. Лише якщо ми усі будемо відповідальними громадянами, ми можемо розраховувати на те, що ситуація по зменшенню корупції буде дійсно змінюватися. Наголошую, що метою даного законопроекту є фактично додатковий захист і стимулювання таких відповідальних громадян. На Полтавщині селяни звинувачують чиновників у роздаванні їхніх паїв підприємцям. На бік людей вже став суд. Чому тамтешні жителі й досі без наділів, з'ясовували наші кореспонденти. Мені навіть заявлення не беруть. Я буквально 2 роки була у вас. Ви мені що сказали? Найдеш землю, прийдеш, напишеш заявлення, ми тобі дадим. Я 20 років хожу к вам. Дайте мені землі. Дайте, пожалуйста. На сесії Броварківської сільради гаряче. На останніх засіданнях депутати розглядають одне єдине питання – надання паїв місцевим жителям. Селяни вже 2 роки намагаються домогтися від чиновників виділення землі. Сергій Ратушний має навіть рішення цієї сільської ради від 2017 року. Тоді депутати надали йому і його дружині 4 гектари. У сільраді загубилися документи. Я знайшов викопіровки на 2 гектари собі, на 2 гектари дружині своїй. І жду землю. 2 роки жду, вона пропала. Ні викопіровок немає, ні землі немає, немає нічого. Рішення сесії є, депутати голосували надати землю. І нічого немає. Сергій і ще кілька десятків селян, щоб отримати свої законні наділи, звернулися навіть до суду. Феміда зобов'язала сільраду надати людям 70 гектарів землі під паї. Таких 25 рішень суду, де визнано право на спадщину, тобто визнати право на 3,13 га на пай. От. Ну і люди добровільно пишуть заяви до сільського голови на розгляд на сесію, щоб розглянули ці питання і виділили із земель там комунальної власності, земель вільних, ну не наданих у постійне користування. От, ну, тут відмови різні бувають. Вільних земель, які можна виділити людям, немає, пояснює сільський голова Олексій Пиркало. Чиновник розповідає, усі землі в оренді, а резервом у майже 300 гектарів розпоряджається район. І ті землі усі віддані комерсантам. Їздив я туди 2-4 рази, щоб вони допомогли, значить, не заключити договори, щоб депутати Броварківської сільської ради могли цю землю віддати, значить, на рішення сесії, щоб наділити тим, кому положено по рішенню суда. Але це не було зроблено. І моя думка, грали там корупційні схеми, це самі деньги. І вся справа. У районному відділі Держгеокадастру не приховують. Землі віддали підприємцям. Від того, що земельні ділянки знаходяться в оренді, йде надходження саме до місцевих бюджетів. І за рахунок цього йде наповнення бюджету сільської ради і на потреби, на сільські потреби. Якщо вони передадуться в приватну власність, то надходження значно зменшиться, це однозначно. У Держгеокадастрі додають, єдиний вихід для людей – створити об'єднану територіальну громаду. Тоді землі резерву перейдуть із державної власності в розпорядження громади, і люди зможуть розпаювати їх. Проте селяни вже втомилися чекати і налаштовані рішуче. Кажуть, якщо сільський голова не виконає рішення суду, готові перекривати траси. Артем Антоненко, Олена Мендалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Полтавська область. Примусово здорові у селі Великі Межирічі закрили стаціонар терапевтичного відділення, а усіх пацієнтів виписали. Що сталося, дізнавалася Сніжана Сидорук. Терапевтичне відділення у селі Великі Межирічі закрили. Люди проти. Одні зібралися на подвір'ї медзакладу, інші оточили саме відділення. Мітингувальникам стає зле. 140 на 90. Велике давлення місця.
щось десь витиску. Вони в нас дуже часто лежать. Вони в коріць не дійдуть. Це наша частка пацієнтка, вона без нас, я не знаю. Вона умре. Селяни кажуть, їздити в район, а це понад 30 кілометрів, не мають змоги. Куди мені їхати? У мене тромбофлебіт. Нога ця я прооперована. Мені 3 години фізичної нагрузки покой. Лише цьогоріч на стаціонарі пролікували понад 300 пацієнтів. Відділення обслуговує 15 навколишніх сіл. Воно єдине залишилося від колишньої дільничної лікарні. Терапія 1, номер 2 була, дитяче було, роддом був, хірургія була. Неврологія. Стільки було в нас, поліклініки дитяче, 2 було. Рентген. Зубні були 2. А тепер нічого немає. Медзаклад і надалі готовий лікувати хворих. Тут зробили ремонт, заготовили овочі для пацієнтів. Сподівались працювати хоча б до кінця цього року. Ніхто нічого не сказав. Нам навіть ще не віддали зарплати. За серпень не всім розрахувалися. Ніхто нічого не сказав. Чи далі нам на біржу, що мені далі робити? Під скорочення потрапили 12 працівників терапевтичного відділення. Закрило медустанову керівництво Корецької райлікарні. Кажуть, людям нічим платити. Бракує 7 мільйонів гривень. Оптимізація проходить по центральній районній лікарні, в тому числі і терапевтичне відділення номер 2. В зв'язку з обмеженим фінансуванням. А чого обмежене фінансування? Медичної субвенції, як такої, в 2019 році майже не буде. Ані головний лікар, ані чиновники з району на акцію протесту не приїхали. Ми не оставимо, ми перекриємо дорогу, поїдемо в Київ, поїдемо в Рівно, не оступимося. Ляжемо на асфальті. У райлікарні запевнили, без медичної допомоги людей не залишать. У приміщенні розмістять поліклініку, можливо, буде і денний стаціонар. Однак селяни не надто вірять. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Рівненська область. Мадрид надсилає допомогу каталонським правоохоронцям. Для протистояння масовим заворушенням до Барселони вирушать 4 додаткові групи спеціальних підрозділів. Напередодні протестувальники спалили на вулицях з десяток автівок, атакували поліцейських кислотою та коктейлями Молотова, а також запустили піротехнічні ракети по поліційному гелікоптеру. Запеклі протести проти тюремного ув'язнення політиків, що підтримали незалежність Каталонії, не вщухають уже 3 дні. Масові акції переросли в безлад та сутички з поліцією. Силовики відповіли гумовими кулями. У зіткненнях уже постраждали понад 250 протестувальників та 140 силовиків. Палата представників Конгресу США ухвалила резолюцію, в якій негативно оцінила виведення американських вояків з півночі Сирії. Крім того, документ вимагає від Білого Дому представити чіткий план остаточного розгрому терористичного угруповання «Ісламська держава». Напередодні ж американські ЗМІ оприлюднили листа президента США турецькому колезі. У посланні Трамп написав Ердогану «Не будь дурним» і закликав зупинити вторгнення Туреччини до Сирії та домовитися з курдськими силами. Тим часом авіація США знищує свої ж військові склади, що лишилися на території Сирії після виведення контингенту. А по містах, де нещодавно базувалися американські військові, вже роз'їжджають вояки Асада і російські найманці. Російський військовий патруль об'їжджає сирійське місто Манбідж. Ще донедавна цей стратегічний пункт на турецько-сирійському кордоні тримали американці. Та щойно Дональд Трамп розпорядився відступати, місто захопили війська Башара Асада, що прийшли на допомогу курдам, а з ними і російські військовики – союзники провладних сил. Відступ американців фактично залишив безконтрольними величезні території на півночі Сирії, у тому числі і кілька таборів із родичами бойовиків ІДІЛ, які просто втекли. Представники курдських загонів, проти яких і проводить операцію Анкара, одразу почали переговори про допомогу з офіційним Дамаском і Москвою, яка має давні інтереси в цьому багатому нафтовому регіоні. За останні кілька років, попри віддані в жертву людські життя, ми зробили північний регіон Сирії найбезпечнішим і найбільш захищеним у цій країні. Ми не були загрозою для Туреччини, не робили жодного пострілу в той бік. Ми просимо союзників дотримувати своїх зобов'язань і нести етичну відповідальність і виконувати обіцянки.
У відповідь Вашингтон терміново відрядив Анкару віце-президента Майка Пенса, щоб переконати Ердогана припинити спецоперацію на півночі Сирії. Турецький президент спершу зухвало відмовився прийняти делегацію. Мовляв, приїде особисто Трамп, тоді й поговоримо. Але вже за кілька годин канцелярія мусила виправдовуватися. Перемови з Пенсом таки відбудуться, але завтра. Утім, Ердоган непохитний. Операція завершиться, коли ми просунемося вглиб сирійської території на 30-35 кілометрів та встановимо там контроль. І жодна сила не зупинить нас, доки ми не досягнемо мети. Доки зацікавлені сторони воюють на дипломатичному фронті за власні вигоди, на півночі Сирії тривають бої. Головне протистояння точиться навколо міста Рас-ель-Айн. Також провладні сирійські війська уперше за 5 років увійшли в Раку. 2014-го місто захопили бойовики ІДІЛу, зробивши своєю фактичною столицею. А через 3 роки відбили курди за підтримки американців. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Сьогодні у Брюсселі стартує доленосний для Великої Британії саміт країн ЄС. На ньому Лондон сподівається таки підписати угоду про упорядковане прощання з Євросоюзом. За словами британського прем'єра Бориса Джонсона, сторони впритул наблизилися до затвердження договору. Однак, як повідомляють європейські ЗМІ, представники країн ЄС досі не отримали остаточного варіанту документа. І це ставить його схвалення під питання. Тим часом у самому Сполученому Королевстві так втомилися від Брекзіт Віремії, що популярний телеканал Sky News вирішив взагалі не висвітлювати цієї теми. І такий маркетинговий хід обіцяє медійникам добрі дивіденди. Якщо згідно з соціологічними опитуваннями, більш ніж третина британців уникають новин, що стосуються виходу Великої Британії з ЄС. У Сполучених Штатах представили перший у світі комерційний скафандр для космічних мандрівок. Його ефектно представили атлети, що виконали акробатичні трюки в аеротрубі. Шити одяг для астронавтів взялася компанія Virgin Galactic британського мільярдера Річарда Бренсона. Розробники запевняють, поєднали у своїх виробах зручність найсучаснішого спортивного одягу з функціональністю та міцністю, які знадобляться в умовах надвисоких навантажень. Скафандри ж, на думку керівництва компанії, знадобляться і клієнтам. Їх планують відрядити у міжпланетну подорож уже наступного року. Науковці Паризького зоопарку показали нововідкриту істоту. Організм схожий на краплину слизу, що не має ані мозку, ані очей, ані шлунку. Але при цьому здатний до розумної поведінки. Зокрема, оминати перепони, шукати їжу та запам'ятовувати найзручніший шлях до неї. А також передавати цю інформацію родичам. Поки що вчені зарахували своє загадкове відкриття до класу міксоміцетів, дещо середнє між тваринами та грибками. За їхніми словами, такі істоти живуть чи не на всіх континентах, але це перший зразок, який вдалося культивувати та дослідити в неволі. Ця істота поводиться як тварина, вона здатна вчитися. Якщо ми помістимо її в лабіринт, вона знайде найкоротший шлях до їжі. Якщо перед нею помістити перепону, наприклад, із солі, вона вигадає, як її обійти. Якщо ж дві такі істоти помістити поруч, одна, яка вже знає шлях, здатна передати свої знання іншій. Від космічних мандрівок і наукових сенсацій до проблем суто людських. На Мадагаскарі 60% квартирних пожеж виникають через коротке замикання. Люди, що лишилися без оселі внаслідок пожежі, мешкають просто на вулиці. Місцева влада ніяк не реагує на проблему поганої електропроводки. Каже, немає коштів. Як люди виживають без світла? Дивіться далі. Світло за ціною золота. Жителі острова отримують електрику з 6 до 11 години вечора. Хто не встиг приготувати обід, випрати одяг чи зарядити телефон, чекають наступного дня. У нашій країні вкрай важко нормально жити. У нас немає навіть елементарного електрики. Проте струм за графіком не єдина проблема. Люди ризикують залишитись без помешкання щоразу, коли вмикають прилад в розетку. Клаун Дін з родиною живе в цьому імпровізованому наметі вже більше півроку. Їхня оселя – одна з 20, що згоріла в північному районі столиці через коротке замикання. Нове житло спорудили з того, що знайшли на вулиці. На сусідній вулиці загорівся будинок. Оскільки всі оселі дерев'яні, полум'я швидко перекидалося з покрівлі на покрівлю. Згодом запалав і наш будинок. Ми навіть не встигли нічого забрати. Добре, що самі врятувалися.
Мешканці столиці в усьому звинувачують місцеву компанію, що постачає струм. Зношені електродроти призводять до короткого замикання і, як наслідок, до пожеж. Утім, винні і самі мешканці. Ціни на електрику в країні надто високі. То, щоб хоч якось зекономити, люди нерідко самотужки під'єднуються до мережі. Без жодного дозволу люди тягнуть кабелі до опорних стовпів. Та ще й використовують пристрої високої напруги. Трансформатори просто не витримують перенавантаження. Генрі – власник місцевої компанії з електропостачання. Розповідає, більшості дротам тетешньої електромережі понад сотня років. Замість їх змінювати, краще створити у місті мережу сонячних панелей. Саме такий план він і запропонував урядові. Для його реалізації потрібно 300 мільйонів доларів, а таких грошей в бюджеті немає. Нам просто відмовили. Нашу владу не цікавлять проблеми звичайних людей. Наразі в країні лише один житель з 10 має вільний доступ до розетки. Тож, аби зменшити ймовірність пожеж та не залежати від електрокомпанії, люди самі встановлюють на дахи будинків сонячні батареї. Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». У Чилі провели унікальну транспортну операцію. З місцевого зоопарку, де добразильського заповідника, доправили 20-річну слониху на ім'я Рамба. Кілька років тому перуанські активісти врятували її від жорстокого поводження циркових дресурувальників. Відтоді вона проходила реабілітацію у звіринці Ранкангуа. На інший кінець континенту кількатонну пасажирку спорядили літаком у гігантському контейнері. Мандрівка слонихи тривала 36 годин. У скрутному становищі напередодні зими опинився притулок для тварин на Дніпропетровщині. Зоозахисники не встигають завершити будівництво стайні. Бракує будматеріалів. Тож там сподіваються на допомогу небайдужих. От з м'яса, їх здавали на м'ясо. Цих скакунів, Пегаса та Фелікса, до притулку забрали з Харкова. Колишні власники хотіли здати тварин на м'ясокомбінат. Тепер ці красені під особливою опікою волонтерів. Є волонтер... Мальчик, который приезжает к ним, он с ними гуляет, берет их, они сами с ним ходят. Там вичосувають їх, чистять, у них допомагають. Окрім Пегаса і Фелікса, у зоопритулку села Малозахарине ще з десяток коней. Майже всі доживають тут віку через хворобу та старість. Підходиш, я його глажу, вона прямо до тебе мордочку свою, так приємно. Валентин Діченко – один з тих, хто допомагає притулку, доглядає, годує та вигулює тварин. Ходять отак, на травку виводимо, нікуди не вбігають. Іменно от ці. Ці, звісно, так. Треба тільки на прив'язі. Це добре, що осінь тепла, радіють волонтери. А ось що робитимуть, коли задощить та вдарять морози, не уявляють. Стара конюшня валиться, добудувати нову не встигають. А в основному, хто їздить? Дівчатки. Наші помічниці. Вони роблять роботу, то, що вольєри почистити, собак вигулять, да, води роздати, ну, помочь нам. Ну, а от як-то мужчини, мальчики, хто мог би допомогти в будівництві, нет у нас такої допомоги. Окрім рук, бракує будівельних матеріалів, на них не вистачає грошей. Тож, чим перекрити дах, поки що не знають. Сподіваються, відгукнуться небайдужі. Ти прийшла просити за всіх. От навіть Волга, перший раз так, щоб вона сама вийшла, от вона прийшла просити за всіх. От імені всіх лошадей. Помогіть. Якщо вже животні к нам попали на доживання, до старості, то у них повинна бути тепла, хороша конюшня, суха, нормальна їда. Олена додає, за допомогу тварини вдячать. Чимало людей навідується до зоопритулку на безкоштовну реабілітацію. Адже всім відомо, кажуть тут, коні здатні лікувати і тіло, і душу. Тобто ці животні можуть нести навіть для взрослих людей. От хто хоче віддохнути, ну, взяти лошадь, піти на природу. Він просто босиком, це ж земля. То, чого нет в городі. А ще, кажуть зоозахисники, тут можна не лише знайти собі друга, а й забрати його з собою. Окрім коней, в притулку безліч інших тварин. Лише собак чи не за 300, які чекають не лише на допомогу, а й свого нового господаря. Ольга Клюєва, Сергій Бердюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. У Перу в дику природу випустили 6 молодих морських левів. Осиротілих 7-місячних малюків підібрали знесиленими. Півтора місяця їх відгодовували та вчили виживати на волі. Тваринки неабияк звикли до опікунів і не хотіли з ними розлучатися. Тож людям довелося підганяти їх у бік океану. Популяція морських левів біля перуанського узбережжя скоротилася майже вп'ятеро. Через потепління у тамтешніх водах суттєво поменшало риби. Тож морським ссавцям доводиться конкурувати за здобич з рибалками.
І на цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.